Хвилина мовчання та пам'ятні вогні. Україна згадує жертв влаштованого совєтами Голодомору. Одночасно у трьох містах – Києві, Львові та Харкові. Акції пам'яті відбулися біля дипломатичних установ Росії-агресорки. У такий спосіб активісти прямо вказали, хто винен у смертях мільйонів українців. На воротах російського консульства у Львові розвісили великі плакати з написом «Голодомор, пам'ятаємо». Помстимося. На землю активісти поклали колоски пшениці, запалили лампадки, а на дереві повісили опудало у формі НКВСівця з обличчям Путіна. Схожа акція відбулася і у Києві. Ветерани російсько-української війни прийшли під посольство в Росії. Кажуть, їхня мета – нагадати суспільству про злочини, які скоювала і продовжує чинити Росія. І сьогодні на сході України, коли ведуться бойові дії, Росія повторює ті ж самі методи, які вона робила в 17-му, 18-му, 32-му, 33-му роках. Голодомор – це є застереження для всього світу. Я вже п'ятий рік ходжу сюди, до цих катів, до цих вбивців, щоб їм нагадати, що вони творять з нами, з українцями, як в 32-му, 33-й рік і по нинішній день. Хочу, щоб вся Україна знала і пам'ятала свого ворога.